Чи часто ви замислюєтеся над тим, що могли б зробити, якби перемогли свою лінь, перестали відволікатися на подразники й марнувати час? Щоб перестати жалкувати про згаяний час, навчіться його використовувати. У цій книзі зібрано рецепти, які справді допомагають розвинути силу волі та самодисципліну і навчають досягати поставлених цілей. Якщо ви плануєте почати нове життя з понеділка, то присвятіть вихідні цій книзі. Вступ. Питання самодисципліни постає дуже часто, коли йдеться про саморозвиток. Не секрет, що успіху в житті сприяє не лише наявність знань і навичок, але й бажання працювати, правильна мотивація та вміння. Успішні люди завжди можуть гарантовано доводити справи до кінця, незважаючи на емоційний стан. Що ж таке самодисципліна? Це здатність людини змусити себе робити щонебудь для отримання результатів незалежно від мінливих зовнішніх обставин, проблем, потреб, поганого настрою, шкідливих впливів, лінощів, відсутності мотиву чи стимулу. Здатність діяти – це один з основних принципів досягнення успіху. Без нього не можна отримати бажане. А без самодисципліни потрібні дії просто не будуть розпочаті або, що частіше буває, не будуть доведені до кінця, тому що завжди знайдеться тисяча відмовок. Дисципліна насправді дає свободу. Можливо, в це складно одразу повірити. Багато людей прирівнюють дисципліну до повної відсутності свободи. Насправді ж усе навпаки. Недисципліновані люди залежать від настрою, бажань і пристрастей. Самодисципліна включає в себе дії, пов'язані з тим, що займає ваш розум, а не з тим, що ви відчуваєте цієї миті. Що це означає? Найчастіше це необхідність пожертвувати тимчасовим задоволенням на користь значущих у житті речей. Отже, тільки самодисципліна змусить вас працювати над ідеєю чи проектом після того, як натхнення зникло. Піти в спортзал, коли після важкого робочого дня хочеться лежати на дивані і дивитися телевізор. Прокинутися рано заради зарядки та бездоганного костюма. Відмовитися від тістечка, коли спокуса закликає порушити вашу дієту. Перевіряти електронну пошту кілька разів на день у визначений час і розсилати потрібні повідомлення. Навіщо? Самодисципліна потрібна людині. Ідеальна самодисципліна допомагає виконувати абсолютно всі заплановані дії і досягти успіху практично в будь-якому починанні. Вона допомагає звільнитися від шкідливих і непотрібних залежностей. Зокрема, дає можливість позбутися звички відкладати справи. Уявіть собі, чого б ви вже досягли, якби завжди змушували себе дотримуватися своїх важливих цінностей. Уявіть, що ви схудли чи здобули освіту, знайшли роботу своєї мрії або заробили велику суму грошей. Без самодисципліни ці наміри не втілюються, зате з нею питання вирішуються на вашу користь. Самодисципліна – один з найефективніших і при цьому доступних вам інструментів особистого розвитку. Цей засіб самоконтролю може дати вам сили, щоб кинути палити або попрощатися з рідними. Яким ви можете унікально перейнятися насправді, якщо ви хочете розуміти, що ви причина, яка вам допомагає, то можна дізнатися конкретний приклад. Ви можете зробити щось якістю, яка вам буде допомагати і приверне в себе душу. Практично не існує проблем, у вирішенні яких не потрібна самодисципліна. Найціннішою винагородою за вироблення і зміцнення самодисципліни є можливість отримувати приголомшливі результати. Ставте складніші цілі, корисність яких набагато вища. Розділ 1. Самодисципліна. Перші кроки. Перше. Самодисципліна. Перші кроки. Якщо ця книга опинилася у вас, ви маєте доволі слабку самодисципліну, як і абсолютна більшість людей. Можливо, зараз ви не вмієте робити певні речі, які б хотіли робити, наприклад, грати на скрипці. Але ви можете подолати себе, зміцнити свою самодисципліну і нарешті навчитися бажаного та досягти нового ступеня розвитку. Так, справді, самодисципліна не є вродженою якістю. Її можна розвинути.
Ви можете покращити самодисципліну так само, як можете натренувати своє тіло. Це не робиться за кілька днів чи тижнів, але зрештою ви досягнете значного прогресу. Тож, з чого почати? Насамперед, займіться своєю психологічною підготовкою. Без правильного настрою, вміння контролювати себе та щирої віри у свої сили ви приречені на провал. Як не дивно, саме внутрішня готовність змінити та змінитися – найслабше місце при вихованні самого себе. Не існує абсолютно універсальних ритуалів, здатних допомогти у вдосконаленні особистості, оскільки всі люди надто різні. Саме тому початковий етап розвитку самодисципліни – ретельний самоаналіз, перебудова свідомості і підсвідомості. Нехтуючи психологією, ви обмежуєте себе хибними уявленнями про свої власні можливості і здібності. Виходить, що ваші успіхи сягатимуть лише тієї планки, яку ви самі собі встановили. Насамперед потрібно міняти не поведінку, а уявлення про самого себе. Як це зробити? Усвідомте себе. Ви хочете навчитися чинити так, як вважаєте правильним, попри те, що ви відчуваєте цієї миті. Тому найважливіший компонент самодисципліни – пізнання себе. Ви повинні зрозуміти, яка поведінка і які риси краще відображають ваші цілі і цінності. Цей процес вимагає самоаналізу, а його найкраще проводити письмово. Обов'язково приділіть час тому, щоб записати свої цілі, мрії та амбіції. Самодисципліна залежить від усвідомлення того, що ви робите, і того, що ви не робите. Замисліться над цим. Якщо ви не розумієте, що ваша поведінка для вас неприпустима, як ви можете усвідомити, що потрібно діяти інакше? Якщо у вас виникають постійні труднощі в конкретній сфері життя, найімовірніше це означає, що корінь проблеми полягає у відмові від визнання реальності такою, якою вона є. Поки ви не зрозумієте, що саме вам заважає, ви не зможете правильно визначити, що можна і чого не можна робити. Ви досягатимете короткочасних успіхів у дрібних справах і припускатиметеся серйозних помилок у великих проєктах. Але ви найімовірніше звинувачуватимете зовнішні обставини і трудності, замість того, щоб визнати, що вам необхідно стати сильнішим. Тому так важливо зрозуміти, що без серйозної роботи над собою вам не обійтися. Визначте ваш рівень самодисципліни. Якщо його не знати, буде незрозуміло, як планувати свою роботу надалі. Це твердження може здаватися простим і очевидним, але на практиці оцінити це надзвичайно важко. Найперша помилка, якою припускаються люди в прагненні підвищити свій рівень самодисципліни, це нездатність точно зрозуміти і прийняти своє поточне становище. Тренування сили волі схоже на тренування м'язів. Щоб досягти успіху в спортзалі, треба знати, наскільки ви сильні в цей момент. Без цього ви ніяк не зможете дібрати розумну програму тренувань. Натомість ризикуєте отримати занадто сильне або легке навантаження. У першому випадку ви не зможете зробити і перших кроків. У другому покращення будуть надто незначні і марні. Отже, потрібно вирішити, яке завдання для вас легке, а яке здається нездійсненним. Ось приблизний перелік питань, які допоможуть вам проаналізувати, де ви перебуваєте просто зараз. Ви приймаєте душ кожного дня? Ви прокидаєтеся в одне й те саме час у будні? А в вихідні? У вас є зайва вага? Скільки? Чи є у вас залежності та харчові уподобання, кофеїну, никотину та цукру, які вас не влаштовують, але від яких ви не можете відмовитися? Ви певні, що поштова скринька порожня? На вашому робочому столі добре організований порядок? У вашому домі чисто? Скільки часу ви марнуєте в будні? В вихідні? Якщо ви комусь щось обіцяєте, яка ймовірність, що ви виконаєте обіцянку? Якщо ви даєте обіцянку самому собі, яка ймовірність, що ви її виконаєте? На жорсткому диску вашого комп'ютера панує порядок? Як часто ви робите зарядку чи займаєтесь спортом? З яким найбільшим фізичним навантаженням ви стикалися? Давно це було? Скільки годин ви витрачаєте на роботу в будні? Чи є справи, які ви не можете зробити вже впродовж 3 місяців? Чи записуєте ви свої цілі і способи їх досягнення? Скільки часу на день ви дивитеся телевізор або проводите в соцмережах? Могли б ви відмовитися від телевізора на місяць? А від розваг в інтернеті? Який вигляд ви маєте зараз? Чи охайна у вас зачіска, чи випрасований одяг? Ви дотримуєтеся принципів здорового харчування, чи сидите на дієті? Чи є у вас борги та кредити? Ну і нарешті оцініть свій рівень самодисципліни за шкалою від 1 до 10. Вам слід визначити сфери, де ваша дисципліна явно відстає. Оцінити, наскільки вона далека від ідеальної, і розробити для себе програму тренувань.
Наприклад, якщо ви щоранку ледве підводитеся о 9 годині ранку, чи є шанс, що ви зможете прокидатися о 5 годині щоранку? Навряд чи. Але чи могли б ви ставати на 15 хвилин раніше? Так, це не складно. А коли вдасться прокидатися ще на 15 хвилин раніше? Чи вам зручніше одразу переставити будильник на півгодини назад? Щойно ви почнете підвищувати рівень самодисципліни, ви почнете помічати за собою непотрібні дії. Ви виявите, що гризете нігті, відмовляєтеся від відвідування басейну, купуєте нове тістечко або постійно перевіряєте кількість повідомлень в телефоні. Розвиток самодисципліни вимагає багато часу. З часом ви навчитеся помічати дрібні провини раніше, ніж спіймаєте себе на недисциплінованій поведінці. Це допоможе вам ухвалити правильне рішення, яке перебуватиме в гармонії з вашими цілями та цінностями. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити новинки. Налаштуйтеся на новий лад. Результат будь-якої ситуації залежить від її причин. Причиною саморозвитку завжди слугує якась ідея чи переконання. Протягом усього свого життя кожен із нас отримує і накопичує певний досвід, на підставі якого в нас складається дуже чітке, але не завжди правильне уявлення про самих себе. Проблема в тому, що незалежно від справжнього стану речей, ми сліпо віримо у свої уявлення, і вони в такий спосіб стають нашою правдою. Зазвичай недисципліновані люди вірять у свою нездатність організувати життя. Крім того, вони переконують у цьому інших. І саме такі занепадницькі настрої визначають не найкращу якість життя. Наша свідомість влаштована так, що думка, яка міцно закріпилася, наприклад, про власну неповноцінність, почне керувати нашим життям. Вирішити цю проблему може лише серйозна самостійна перебудова умонастрою. На жаль, часто саме такі наші уявлення про себе стають перешкодою для саморозвитку, обмежують і заважають довести до кінця справи. Вирішіть змінити своє життя. Можливість досягнення результату на шляху розвитку самодисципліни залежить від того, чи готова людина відмовитися від своїх старих звичок і поглядів, чи здатна вона перебороти невіру в себе, переконаність в обмеженості своїх можливостей. Навіть якщо ви вже зрозуміли, що підхід до справ і до часу треба міняти, навіть якщо усвідомили, що без розвитку не зможете досягти бажаного, ви відчуватимете страх перед змінами, небажання будь-як впливати на ваше життя. Людині властиво до останнього залишатися у своїй зоні психологічного комфорту, навіть якщо така бездіяльність свідомо призведе до катастрофи. Тим часом, єдиний спосіб досягти нового рівня розвитку – це визнати некомфортно для себе правду. А правда полягає в тому, що самодисципліною не можна займатися час від часу. Це неодмінно має бути системна і постійна робота. А це означає, що ваше життя зміниться. Приготуйтеся до того, що спочатку це буде незвичним і незручним, але подальші вигоди злишком компенсують важкий перехідний період. Поставте собі правильну мету. У глибині душі кожна людина точно знає, чого бажає досягти в житті. Коли ви прислухаєтеся до свого внутрішнього голосу, ви обов'язково зрозумієте, що саме вас не влаштовує і чому ви вирішили зайнятися самодисципліною. Якщо ви хочете взяти під контроль своє життя, то насамперед маєте зрозуміти, до чого ви хочете прийти. Ви повинні сформувати образ власного «я», тобто уявне уявлення про те, яким ви хочете себе бачити. Перш ніж зрозуміти, як отримати бажане, потрібно точно визначитися з бажаннями. Щойно ви усвідомите, що для вас важливо, ваші плани самі собою вибудовуватимуться навколо досягнення мети. Чітке уявлення про свою мрію чи щасливе особисте життя значно збільшує шанси помітити слушні нагоди і скористатися всіма зручними моментами. Обов'язково зафіксуйте письмово всі ваші прагнення і бажання. В такий простий спосіб ви на крок наблизите мрії до реальності. Пообіцяйте собі досягти результату. Недостатньо просто записати на аркуш паперу ваші цілі та цінності. Ви повинні обов'язково дати внутрішні зобов'язання перед собою і пообіцяти досягти результату. В іншому разі, коли вранці вас розбудить дзвін будильника, ви не знайдете нічого страшного в тому, щоб полежати ще кілька хвилин. А потім знову відкласти підйом і зарядку. Якщо ви не дасте слова «досягти бажаного», ви ризикуєте кинути будь-який проєкт одразу після того, як мине перший період повний ентузіазму. Якщо ви вже хоч колись намагалися впорядкувати своє життя і зазнавали поразок на цьому шляху, почніть з ухвалення свідомого рішення. Дайте собі обіцянку, що ви зможете це зробити. Дайте собі обіцянку, що ви завершите те, що ви захотіли завершити.
При цьому обов'язково визначте приблизний термін, до якого обіцянка буде виконана, і основні умови, які слугуватимуть критеріями виконання. Протягом довгого часу вам доведеться відслідковувати свої зобов'язання і вирішувати, наскільки далеко ви просунулися на своєму шляху. Як то кажуть, що можна виміряти, то й можна й поліпшити. На шляху до досягнення вам трапляться безліч чинників, що відволікають. Непередбачені обставини, настрій і самопочуття. Багато що може змінити ваші плани, тому самодисципліна дуже сильно залежить від мужності і вміння сказати «ні». Абсолютно всі люди бувають змушені змінювати свої плани, і чим частіше це трапляється, то менше ентузіазму в справі вони відчувають. Саме тому важливо контролювати свої кроки на шляху до мети. Щойно ви почнете здобувати невеликі особисті перемоги, ваша впевненість у собі суттєво зросте, а слідом за цим вам стане легше дотримуватися принципів самодисципліни. Навчіться вести внутрішній діалог. Коли ми чекаємо від конкретної ситуації певного результату, ми обов'язково його отримуємо. Варто заздалегідь переконати себе в тому, що події розвиватимуться за певним сценарієм. Ми починаємо засвоювати лише ту інформацію, яка може підтвердити наші очікування, і вони неминуче справджуються. Знаючи таку особливість роботи психіки, ви можете за допомогою внутрішнього діалогу або зміцнити існуюче уявлення про самого себе, або змінити його на краще. Чим більше ми думаємо про якусь свою якість, тим сильніше ми до неї звикаємо. Ми автоматично чинимо так, як звикли, навіть не задумуючись про свої дії. Наприклад, не виправдавши власних очікувань, багато людей закріплюють у підсвідомості негативний досвід. Вони раз відразу повторюють «знову в мене нічого не вийшло, ось так завжди». Подібні думки посилюють негативне ставлення до себе і призводять лише до повторення поганих результатів. Але правильним є і зворотне. Правильна внутрішня розмова із собою дає можливість робити саме ті вчинки, які принесуть користь. На основі цієї властивості людської свідомості розроблено численні практики аутотренінгу. Головна суть усіх таких методик полягає в тому, щоб навчитися не критикувати себе в найскладніші моменти, а програмувати на потрібні дії. Для цього замість самоосуду подумки або чітко на папері опишіть, як ви вчините наступного разу. Не варто зациклюватися на своїх недоліках і накопичувати негативний досвід. Просто скажіть собі, наступного разу я вчиню так-то і так-то. Цим простим твердженням ви одразу ж встановите продуктивний зворотний зв'язок зі своєю підсвідомістю. Замість негативного досвіду у вашій пам'яті відкладеться конструктивна установка. Якщо ж ви зробили щось правильно, задоволені результатом своїх дій, і відчуваєте душевне піднесення, то постарайтеся закріпити в підсвідомості цей потрібний досвід. Для цього просто скажіть собі «Я такий, це на мене схоже». Такі прості твердження є найкращим способом підвищення самооцінки і самоповаги. Щойно ви опануєте прості правила внутрішнього діалогу, припините просто себе критикувати і навчитеся цінувати свої переваги, вам стане простіше давати собі раду із завданнями, які раніше здавалися нездійсненими. Сплануйте маленькі кроки. Коли ви розумієте, що готові до великих змін, настає час планування. Жодна велика мета не буває досягнута одразу. Для серйозних справ потрібен тривалий час. Тому, визначивши свою мету, розплануйте, які дрібні кроки на шляху до неї ви робитимете щодня. Починати треба саме з маленьких кроків і робити їх постійно, тому що можливості кожної людини обмежені. Якщо ви станете одразу навантажувати себе непосильними завданнями, то натхнення дуже швидко зникне. Необхідно використовувати прогресивний підхід, тобто поступово збільшувати навантаження. Тоді можна значно розширити свій потенціал. Але, коли планування завершено, з'являються два питання. Як змусити себе почати діяти в напрямку мети, і як продовжувати діяти і довести справу до кінця? Щоб знайти правильні відповіді, потрібно згадати про силу волі. Розділ 2. Сила і воля. Як не зійти зі шляху?
Відповісти на запитання, як почати діяти і як продовжувати рухатися обраним шляхом, допоможе сила волі. Сила волі – це здатність людини свідомо і негайно ухвалювати які-небудь рішення, починати виконувати дії відповідно до ухвалених рішень і долати перешкоди для досягнення поставленої мети. По суті, сила волі – ключовий момент і обов'язкова умова самодисципліни. Чим сильніша воля людини, тим швидше вона береться за виконання своїх рішень, і тим рідше відкладає їх на потім. Сила волі проявляється в тому, що людина тривалий час концентрується на обраній меті, відмовляється від менш важливих бажань, докладає зусиль, щоб дотримуватися свого плану. При цьому людині потрібно досягти результату, а сам процес досягнення мети їй не подобається. Тобто, якщо якісь дії відбуваються заради отримання задоволення, то це не є проявом сили волі. Щоб розвивати силу волі, потрібно постійно тренуватися, що означає свідомо ставити перед собою все складніші і важкодосяжні цілі, які вимагають значних зусиль, досягати результатів протягом тривалого часу. На початку майже будь-якої справи людина відчуває прилив ентузіазму і інтересу. Але цей поштовх є тимчасовим, і сила волі в цьому випадку допомагає подолати інертність. Чим правильніший напрямок її дії, тим потужнішим буде цей імпульс. Надалі без сили волі та наполегливості неможливо втриматися на дистанції. Наполегливість – це здатність людини діяти, незважаючи на почуття та емоції. Ви утримуєте себе від куріння, навіть коли відчуваєте, що хочете курити. Якщо ви поставили собі велике завдання, ваш ентузіазм і запал будуть поступово танути і спадати. Це нормально, адже до результату призведуть не емоції, а тільки дії. Сила волі дає змогу продовжувати рух уперед, навіть якщо ви зовсім не бажаєте відволіктися від розваг і встати з дивана. Досягнення результатів дасть вам новий поштовх до розвитку. Тренуйтеся щодня. На жаль, переліку необхідних вправ для тренування волі не існує, тому що виховання характеру не можна запланувати і займатися ним двічі на тиждень. Найкраще тренування для сили волі – це маленькі щоденні подвиги, прояв волі в будь-яких дрібницях. Не пориви, за якими йдуть тривалі періоди бездіяльності, а постійні, нехай і зовсім скромні вольові дії. Виховання характеру відбувається щодня. Як відомо, дрібні краплі води здатні виточити камінь. Так і нескладні, на перший погляд, дії, накопичуючись, дають багато. Наприклад, якщо ви вирішили прочитати 10 книг, не варто виділяти для цього цілий день і зранку до пізньої ночі перегортати сторінки. Краще щодня змушувати себе брати книгу в руки на півгодини. Мине кілька місяців, і всі книги будуть прочитані. Цей поступовий метод кращий, ніж напружене очікування складної роботи. Регулярні прояви волі навіть у найзнезначніших вчинках загартовують характер. І навпаки, регулярні прояви ліній, слабкості здатні знищити волю. Ви не можете стати дисциплінованою людиною в одну мить. Для розвитку самодисципліни і сили волі потрібен час. І ви маєте бути готові до цього. Чим довше ви намагатиметеся робити дисципліновані кроки, тим сильнішими ви стаєте. Заведіть собі такий ритуал, який буде необхідно проводити щодня, і неухильно стежте за його виконанням. Почніть з чогось невеликого, що бажано приносить наприкінці приємні емоції. Це може бути легка зарядка, щоденне пробудження на 10 хвилин раніше і так далі. Організуйте простір. Отже, ви почали справу. Змусили зрушити з місця. Однак перший імпульс швидко вичерпався, а до мети ще далеко. Продовжувати рух у потрібному напрямку буде легше, якщо створити певні умови, які самі допомагатимуть рухатися вперед. Потрібно продумати і організувати навколишній простір так, щоб захистити себе від спокус і чинників, що відволікають. Коли ви зміцните свої позиції, вам буде набагато легше дотримуватися наміченого курсу. Щоб було зрозуміло, про що йде мова, розберемо конкретний приклад. Уявіть собі, що ви вирішили дисциплінувати своє харчування і вживати тільки здорову їжу.
Як відмовитися від звички доставати по ночах ковбасу з холодильника? Ви ж знаєте, що вам заважає. Потрібно тільки проаналізувати свій досвід. Ухваливши рішення про вчинення того чи іншого вчинку, ви автоматично почнете думати про те, що може стати перешкодою. Усі ваші страхи і сумніви можуть вам нашкодити, а можуть і стати в нагоді. Щоб зробити вашу мету реальнішою, потрібно прислухатися до своїх тривог і тверезо оцінити можливі перешкоди і складнощі. Запитайте себе, що здатне мені перешкодити. Це допоможе зрозуміти, чого потрібно позбутися в навколишньому просторі. Обов'язково складіть повний список можливих перешкод, намагаючись не упустити жодної дрібниці. Звісно, ви не зумієте одразу все охопити і передбачити, але чим краще ви підготуєтеся до очевидних перешкод, тим простіше буде впоратися із несподіванками. Вчіться проявляти завзяття. В ідеальних умовах простіше відмовлятися від зайвого і від старих звичок. Але жодні умови не змусять вас діяти, якщо ентузіазм вичерпався і попереду багато рутинної і нудної роботи. Мабуть, це найприємніші моменти на шляху до будь-якої мети. Без наполегливого труда і завзяття обійтися не вийде. Завзяття – це ваша здатність продовжувати виконання розпочатої програми дій для досягнення результату, незважаючи на перешкоди і складнощі. Завзятість допомагає долати ситуації, коли є чітке усвідомлення корисності та важливості мети, але немає мотивації для того, щоб її досягти. Наполеглива праця сама дасть мотивацію. Коли будуть досягнуті перші помітні результати, ваше завдання – не зійти зі шляху одразу, щойно знадобиться проявити завзятість і наполегливість. Побачивши хоча б один раз, до чого призводить подолання нудьги та труднощів, ви надалі завжди згадуватимете цей позитивний досвід. І таким чином знаходитимете енергію на продовження роботи. Цілком природно, що щоденні труднощі та звична лінь постійно збиватимуть вас із робочого ритму. Можливо, ви відчуєте, що для подолання себе потрібно забагато зусиль. У такому разі на хвилину відволічіться від ситуації та згадайте про ті переваги, які принесе ваша мета. Продовжуйте згадувати їх знову і знову, доки ваша рішучість діяти знову не зміцніє. Задумайтеся про те, що ваші бажання та прагнення набагато важливіші, ніж рутинні труднощі та особисті недоліки. Але коли перед вами величезний обсяг рутинної роботи, складно думати про завершення всіх справ та винагороду. Якщо спогади про переваги не допомагають рухатися вперед, не зациклюйтесь на кінцевій меті, а спробуйте зосередитися на конкретному наступному кроці. Виконуйте по одному невеликому завданню за раз, не думаючи, скільки ще залишилося таких кроків. Якщо вас почнуть турбувати роздуми про те, скільки ще праці доведеться вкласти у свої цілі, ви можете відмовитися від своїх бажань. Крок за кроком. Ось найголовніший принцип прояву завзятості. Намагайтеся діяти сьогодні. Незавершені справи мають властивість накопичуватися, щоб поступово перетворитися на катастрофічну нестачу часу. Із цим ефектом снігової кулі допомагає боротися самодисципліна. Після того, як ви на папері записали все, чого насправді хочете досягти, беріться до виконання. Щодня повертайтеся до своїх великих планів. Навіть якщо ви з якоїсь причини не виконуєте всього, що запланували, присвятіть своїй великій меті хоча б кілька хвилин на день. Будь-які зволікання та пропуски послаблюють вашу рішучість стати дисциплінованим і розхолоджують вас. І послаблюють силу волі. Якщо ви пропустите хоча б один день, ваш рівень самодисципліни різко впаде, а відновити його буде непросто. Нехай ви зможете зробити лише один маленький крок на день, але вже одне це посилить вашу внутрішню рішучість, і наступного дня взятися до виконання завдань буде набагато простіше. Таким чином створюється накопичувальний ефект, що примножує силу вашого розуму, який дає змогу вам ставити амбітніші цілі і досягати їх.
Щоб закріпити цей позитивний вплив невеликих досягнень, зафіксуйте у свідомості, розмовляючи із самим собою, таку установку. Це схоже на мене. Я треную свою силу волі. Знайдіть собі наставника. Попросіть когось із друзів чи родичів, кому ви довіряєте, стежити за вашими успіхами і самодисципліною. Для вашого успіху потрібно знати, який вигляд має досягнення збоку. З погляду наставника найкраще буває помітно, що ви робите неправильно. Помітивши помилку, ваш помічник може вказати на неї і допомогти усунути наслідки. Такий контроль допомагає якнайшвидше звикнути до нового ритму і схем поведінки. Дуже корисно для подолання своєї лінії поділитися планами з партнером і наставником, який зможе відстежити, наскільки добре просувається процес. Зрештою, у всіх спортсменів і олімпійських чемпіонів є тренери – люди, які дивляться збоку і стежать за дисципліною. Але не варто повністю покладатися на авторитет свого наставника чи партнера, адже ваша мета – навчитися зрештою обходитися без чиєїсь допомоги і робити потрібні вчинки без вказівки. Тільки завдяки власній волі. Навчіться медитувати. Поради застосовувати техніку медитації є дуже поширеними, але для більшості людей такий підхід до самодосконалення залишається загадковою новинкою. Люди, які пробують медитувати, спочатку не відчувають нічого, окрім нудьги, і одразу ж кидають тренування. Коли новачки намагаються зосередитися на своїй меті, вони відчувають знепокоєння уже впродовж перших кількох хвилин медитації. Але саме тому медитація – чудовий спосіб тренування і зміцнення вашої сили волі. Завдання медитації, у випадку, якщо ви хочете розвинути самодисципліну, це допомогти зосередитися на головних завданнях і звільнити думки від повсякденного сміття. Завдяки кільком хвилинам медитації ви навчитесь забувати про лінь чи поганий настрій і повністю перемикати свідомість для ефективної роботи. Перші кілька днів практики медитації ви хотітимете кинути це незрозуміле і марне заняття. Однак згодом ви навчитеся контролювати свої думки. В певному сенсі ви тренуєте свій розум, чинити опір занепадницьким настроям і сумнівам у собі. Спочатку ви зможете змусувати себе приймати медитативну, тобто максимально зручну позу. Потім ви навчитесь звільняти свідомість від потоку думок. А вже після цього медитація стане унікальним засобом самоконтролю. Наприкінці сеансу медитації давайте собі установку на роботу. І невдовзі ви помітите, як кожної медитації ваша продуктивність збільшується. Ваше завдання під час медитації – це розслабити тіло, так щоб незручна позиція не відволікала вас від концентрації. Потім потрібно викинути сторонні думки з голови. Для цього потрібно зосередитися на своєму диханні, на звуках приємної музики, і вже після того, як дрібні тривоги вас полишили, потрібно ухвалити рішення діяти. Дотримуйтеся однієї мети. Коли ви знаходитесь на початку шляху і щойно взялися до розвитку самодисципліни, не намагайтеся одурити себе і не змушуйте свій розум працювати над кількома цілями одночасно. Дотримуйтесь однієї мети в один проміжок часу. Коли ви її досягнете, ставте нове завдання. Таким чином, ви зможете контролювати свою енергію і спрямовувати її на завершення важливих справ, а не на розстановку пріоритетів. Вчіться давати раду короткочасним спокусам. Будьте готові до того, що в якийсь момент ви проявите слабкість і захочете все кинути або трохи відступити від плану. Ви завжди вигадаєте собі безліч виправдань, щоб відкласти на потім те, що можна було зробити або не зробити зараз. Іноді ваші емоції братимуть гору, і це нормально. Однак сліпе слідування за миттєвими бажаннями ніколи не приведе до результату. І навпаки, кожне досягнення підкріплюватиме вашу силу волі. Але як же діяти, коли ви стоїте перед вибором? Задовільнити своє миттєве бажання чи відмовитися від емоцій на користь розумного вигаду? Для початку визнайте, що від вашого вибору залежатиме, з якою швидкістю ви досягнете мети.
Потім дозвольте собі відчути опір. Якщо у вас немає настрою, наприклад, коли відсутні бажання працювати, скажіть собі: «Я не хочу зараз займатися цією справою, але я розумію, що це необхідно. Я також вирішив розвивати свій рівень самодисципліни. А найкраще тренувати силу волі, роблячи те, що мені не подобається. Тому якщо я почну працювати, я одразу досягну 2 цілей. Досягну результату і зможу розвинути самодисципліну». Після такої розмови із собою зробіть кілька дуже глибоких вдихів, розслабтеся і постарайтеся подумати про щось стороннє, а не про роботу над собою. Відверніть свою увагу від хвилинної проблеми, потім беріться до дій. Коли ми стикаємося зі спокусами, нам здається, що подолання буде болісним і не принесе задоволення. Однак це не так. Коли ми вступаємо в суперечність зі своїми цілями, ми відчуваємо стрес. І навпаки, здійснивши нове досягнення, ми відчуваємо полегшення. Знайдіть час і можливість похвалити себе за рішення на користь самодисципліни. Обов'язково запам'ятайте це почуття. Воно стане джерелом вашої мотивації наступного разу. Чим частіше ви протистоятимете спокусам, тим швидше мотивація до дій посилюватиметься, доки не перетвориться на корисну звичку. Фіксуйте свої досягнення. Одна з найважливіших причин успішного досягнення цілей – позитивний зворотний зв'язок. Без цього у вас не вийде підтримувати в собі постійний ентузіазм і натхнення. Обов'язково записуйте або відзначайте в щоденнику всі свої досягнення, зокрема і подолані маленькі перешкоди. Для цього навіть можна завести спеціальний блокнот. Щойно ви відчуєте, що у вас опускаються руки, перечитуйте свої записи. Не забувайте постійно поповнювати список. Щоразу, коли ви подивитесь в нього, ви зміцнюватимете свою впевненість у собі, віру у свою здатність досягти бажаного і впоратися з труднощами. На перший погляд може здатися, що все це зайва робота, яка тільки додає клопоту. Однак спроби змусити себе щонебудь зробити без підтвердження успіху приречені на провал. Не варто недооцінювати значення зворотнього зв'язку, інакше ви позбавите себе унікального інструменту допомоги і не зможете реалізувати власний потенціал. Фіксація досягнень і винагорода себе – це дуже корисна звичка. Розділ 3. Мотивація. Ставте цілі правильно. Ні для кого не секрет, що саме мотивація – це головний рушій людини. Завдяки мотивації ми ставимо перед собою амбітні цілі, а потім досягаємо результатів. Однак багато хто хоче стати успішним, але не всім це вдається. Одного простого бажання недостатньо, тому необхідно пам'ятати, що мотивацію потрібно використовувати грамотно. Звичайної мотивації вистачає на кілька днів, але за цей час великих цілей досягти неможливо. Саме з цієї причини за допомогою мотивації дуже рідко вдається, наприклад, відмовитися від шкідливих звичок, перестати вживати алкоголь, кинути палити. Мотивація, про яку мріє кожна людина, це мотивація досягнення. Вона дає нам силу для подолання перешкод, бажання вдосконалюватися, розвивати свої навички і досягати поставлених цілей. Визначте свою вигоду. Головна відмінність між успішними людьми та всіма іншими – це повністю усвідомлене бажання. Чітке розуміння вигоди збільшує бажання досягти запланованого результату. Тому не пошкодуйте часу і ретельно проаналізуйте, які плюси та бонуси принесе вам нова справа. Ціллю може стати тільки те, в чому від початку є зерно нагороди. Якщо ваша ціль не містить у собі компенсації за роботу, то це не ціль. Причому всі вигоди мають бути якимось чином виміряні. Якщо ви не знаєте, заради чого хочете почати діяти, то вас просто не з'явиться стимулу для подолання перешкод. А отже, ваша активність триватиме зовсім недовго. Будь-яке неприємне завдання можна перетворити на цікаву справу, якщо чітко сформулювати те, що ви прагнете отримати. Іншими словами, визначити конкретний кінцевий результат роботи. Правильно сформульована мотивація здатна знову і знову ставати джерелом натхнення.
Але для цього необхідно знати прийоми, які перетворюють звичайні бажання на рушій саморозвитку. Відріжте шляхи до відступу. Найкращий спосіб мотивувати себе – опинитися в такому становищі, в якому навіть проти волі доведеться ухвалювати серйозні рішення і діяти заради їхнього виконання. Наприклад, повна відсутність грошей не залишає людині іншого виходу, окрім як знайти роботу і почати заробляти. А скорочення на роботі – стимул для започаткування власної справи. Такий підхід потрібен тоді, якщо ви не можете вибратися з рутини без потужного поштовху. Тоді потрібно знайти відправну точку. Якщо не спалювати всі мости, то в підсвідомості залишається той факт, що в будь-який момент можна відмовитися від нових цілей, відступити і повернутися до того, що було і раніше. І цей сценарій обов'язково реалізується, щойно ви зіткнетеся із серйозними труднощами. Або прийдуть перші результати, а з ними настане втома. Варто попередити, що рішучий підхід потрібен лише тим, хто готовий піти на серйозний ризик. Зрозуміло, що зазвичай люди не йдуть на такі радикальні заходи. Саме тому вони все своє життя продовжують залишатися просто звичайними людьми. Найпростіший і м'який варіант, який допомагає відрізати шляхи назад, це публічна заява про нові звички. Розкажіть колегам, друзям і родичам, що з цієї хвилини ви, наприклад, кидаєте палити. Громадський контроль може допомогти втриматися на обраному шляху. Шукайте натхнення щодня. Найпростіший спосіб для вразливих і емоційних людей, який допомагає підзарядити свою мотивацію, це використання численних джерел інформації, удосталь представлених в сучасному світі. Це будь-які аудіозаписи, книги, статті, форуми, семінари, тренінги і багато іншого. Якщо якась нова інформація може додати вам оптимізму і бажання рухатися, шукайте таку інформацію. Але будьте обережні у виборі джерел. Постарайтеся мінімізувати негативний вплив. Візуалізуйте цілі. Щоб перетворити свої бажання на цілі, а цілі на мотивацію, застосовують прийом візуалізації. Уявлення – це вміння бачити майбутню реальність в образах. Коли нова цікава ідея виникає у свідомості знову і знову, з часом вона перетворюється на явний, добре деталізований і впізнаваний образ. Візуалізацію також називають контрольованою уявою. Це один з найефективніших і найдоступніших стимулів будь-яких змін. Візуалізація – це свідомий процес, під час якого ми концентруємося на якійсь ідеї до тих пір, поки уявний образ не почне викликати потрібні емоції. Візуалізація може викликати потрібний емоційний відгук, а саме прилив натхнення і бажання діяти. Тільки чіткий уявний образ, детальне уявлення ситуації від першої особи і в теперішньому часі допоможе змінити навколишню дійсність. Правильно уявляти себе у потрібній ситуації – це не те саме, що переглядати художній фільм. Змусити себе що-небудь робити можна тільки за допомогою тих уявних картин, у яких ви є головним героєм і дієте в теперішньому часі. Ви повинні не просто уявити себе в уявній обстановці. Уявний образ потрібно закріпити усвідомленим твердженням, тобто повернутися до внутрішнього діалогу, і тільки тоді можна буде сподіватися на результат. Візуалізація є усвідомленим процесом, при якому формується внутрішня переконаність, достатня для вчинення акції. Щоб візуалізація дала плоди, потрібно вкласти в уявний образ максимально сильні емоції. Використання візуалізації – це своєрідний метод аутотренінгу, тобто навмисного самонавіювання. Дія візуалізації покладається на психологічний ефект витіснення. Якщо ви помістите під водопровідний кран склянку з брудною водою і почнете заповнювати її чистою водою, то незабаром чиста вода витіснить брудну. Так само відбувається і з думками. Використання уявних образів – це дуже продуктивний спосіб запрограмувати себе на успіх. Достатньо щодня повторювати їх, щоб змінити своє життя на краще. Змагайтеся з собою.
Щоб розуміти, чого ви можете досягти, вам потрібно порівнювати ваше теперішнє становище з тим, до якого ви постійно рухаєтеся. Головне – це влаштувати змагання із собою, а не з іншими. Порівнюючи себе з кимось іще, ви можете досить швидко себе демотивувати. Навіть якщо ви починаєте справу з ентузіазмом, ви скоро втратите свою енергію, якщо порівнюватимете свої успіхи з чужими. Пам'ятайте, що єдиний конкурент, який у вас є, це ви самі. Лише одне питання має вас турбувати – чи стаєте ви кращими, ніж були раніше? Як повернути мотивацію після невдачі? У кожного з нас трапляються невдалі дні. Ми всі робимо помилки, припускаємося хиб, збиваємося зі шляху. Найімовірніше, ви рано чи пізно опинитеся в такій ситуації, коли робота над проектом ітиме не так, як потрібно. Звісно, ви будете розчаровані, а це своєю чергою може визначити ваш кінцевий успіх чи провал. Річ у тім, що невдачі в кращому разі можуть призвести до поганого настрою, а в гіршому – до втрати вашої мотивації продовжувати роботу над собою. Якщо через неприємності опускаються руки, припиніть на певний час боротися з обставинами. Якщо невдачі йдуть одна за одною, припиніть опір і відкладіть реалізацію планів на наступний день. Спроби будь-що змінити обставини створюють ще більший тиск на вас. Ваше завдання – звести шкоду до мінімуму, а не йти на довгострокові збитки, відмовившись від ухвалення будь-яких рішень. Велика кількість негативної інформації знижує здатність до активних дій. Зробіть перерву, відволічіться від проблем. Невдачі змушують нас аналізувати і намагатися думати про те, як позбутися проблем. Але в важкий період це призводить лише до зациклення на помилках. Коли мотивації діяти більше немає, є сенс втекти від проблем. Сходіть у кіно, підіть на танці, пограйте зі своїми дітьми, робіть що завгодно, що відверне вас і зупинить роздуми про ваш поганий день. Ваші проблеми нікуди не подінуться, і їх доведеться незабаром вирішити, але після невеликої втечі ви візьметеся за них із новими силами. Не накопичуйте невдачі. Якщо у вас був важкий день, ви не змогли виконати частину запланованих справ, вам не подобаються результати вашої роботи, а потім в транспорті вам наступили на ногу, легко вирішити, що у вас почалася чорна смуга в житті. Не починайте узагальнювати. Одну негативну ситуацію не можна додавати до загальної картини невдач, оскільки у багатьох неприємностей абсолютно різні причини. Визначте, через що саме і чому сталися всі невдачі, і ви зрозумієте, що насправді не все так уже й погано. І поганий лише один день, а не все життя. Не беріть на себе зайву відповідальність. Багато неприємних подій, з якими ви стикаєтеся, сталися не з вашої вини. Мотивація, мабуть, єдиний інструмент, здатний зрушити нас з місця і наблизити до вирішення будь-якого завдання, хоч би якими перед собою не ставили. Коли ви вирішуєте іти шляхом поліпшення вашого життя, ви стикатиметеся з багатьма складнощами. Якщо ви намагатиметеся дотримуватися наведених вище порад, ви збережете вашу мотивацію і будете завжди готові до підкорення нових вершин. Розділ 4. Управління собою. Правильне планування. Для багатьох людей самодисципліна полягає насамперед у її зовнішньому прояві, тобто в чіткому плануванні свого дня і неухильному дотриманні заданого розпорядку. Без жодного сумніву, життя, в якому кожна хвилина розписана, має свої переваги. Але на практиці, особливо у сучасному світі, дотримуватися своїх планів від першого до останнього рядка майже ніколи не вдається. Несподівані дзвінки, затори, великі потоки інформації постійно коригують усі наші наміри. І багатьом звичайні записи в щоденнику не допомагають дотримуватися розпорядку дня. Пов'язано це з тим, що люди не приділяють уваги мистецтву планувати і грамотно розподіляти свій час. У самодисципліні важливим є не те, скільки хвилин на день ви витрачаєте на прибирання кімнати, а те, наскільки швидко ви просуваєтеся до своєї мети. Виходячи з цього, і потрібно продумувати свій день, а також будувати плани на довший термін. Існує велика кількість досліджень, які підтверджують,
що призначення конкретного часу і точне дотримання порядку роботи істотно збільшують імовірність досягнення успіху. Пояснення цьому, знову ж таки, ґрунтується на тому факті, що наша здатність до самоконтролю обмежена і легко вичерпується. Точно визначивши коли, де, як і що має бути зроблено, ми вже не будемо багато думати про все це. Ранкові ритуали. Перше, з чого люди прагнуть почати процес самодисципліни, це можливість швидше прокидатися і одразу активно братися до справ. Для початку варто задуматися про обов'язковий розпорядок дій, який потрібно скласти і виконувати щоранку. У будь-якої людини є певний набір завдань, які слід виконувати щодня. Потрібно відпрацювати їх настільки, щоб усі дії відбувалися автоматично, без залучення сили волі. Якщо ви починатимете щоранку з певних дій, то, по-перше, зможете налаштовуватися на продуктивну роботу, а по-друге, розбудите свій організм і зарядитеся енергією. Крім того, ранкові ритуали – це ті самі дрібні справи і перемоги, які краще за інших тренують силу волі і здатність протистояти слабкостям. По-перше, випивайте зранку склянку чистої води. Можна робити це ще лежачи в ліжку. Склянка води – перший засіб для того, щоб швидко прокинутися і не переставляти будильник ще на 5 хвилин уперед. По-друге, почніть робити зарядку. А якщо у вас є бажання і можливість влаштовувати зранку невеликі пробіжки, влаштовуйте. Таким чином ви вже почнете відрізнятися від тих 99% людей, які тільки збираються всім цим зайнятися. Зовсім не обов'язково виконувати складну програму вправ. Зарядка потрібна не для того, щоб вас змучити. Все, що вам потрібно, це змусити себе встати з ліжка і запустити обмінні процеси в організмі. Зарядка допомагає не витрачати кілька ранкових годин лише на те, щоб прийти до тями і почати продуктивно працювати. Звісно ж, важко не погодитися з тим, що зранку практично немає сил і настрою. Зробіть усього кілька присідань, щоб сили з'явилися. По-третє, душ. Ця процедура провокує активізацію роботи нервової системи. До того ж, приходить у тонус судинна система. Після цих дій ви точно прокинетеся і будете готові до будь-якого дня, хоч би яким важким він здавався. Наймовірніше, у вас самих є багато власних ритуалів. Просто вони перебувають за межами вашої усвідомленої уваги. Ритуали дають нам відчуття комфорту, неперервності і безпеки, яке звільняє нам місце для імпровізації і ризику. Ритуали утворюють стабільний каркас нашого життя, в якому часто відбуваються творчі прориви. Вони також вивільняють час для відновлення і оновлення, тобто для поповнення запасів внутрішньої енергії. Стан потоку. Напевно, кожній людині знайоме стан натхнення, коли руки рухаються самі, думки йдуть у потрібному напрямку і здається, що ви готові звернути гори. Ці відчуття разом створюють ефект, який називають станом потоку. Потрібно вміти викликати і підтримувати його. Застосування самодисципліни включає в себе такі етапи. Перше – вибір мети. Друге – створення плану досягнення мети. Друге – виконання плану. Коли ви побачили мету, то створити план ви можете в стані потоку, але на третій крок натхнення вже може не вистачати. Багато людей помічають, що живуть відповідно до чіткої динаміки, коли бажання працювати і діяти з'являється лише за сприятливої обстановки. Для цього потрібно добре виспатися, побачити сонце, отримати похвалу чи схвалення. Але варто чомусь статися не так, як бажання, рухатися вперед одразу зникає. Тому навіть не намагайтеся складати довготривалі плани так, щоб високий рівень сили волі був потрібен щодня. Сила волі нестійка, особливо якщо ви тільки починаєте тренувати свою особистість. Стан потоку потрібно використовувати максимально ефективно. Оскільки він не триває тижнями, а розсіюється за кілька днів, потрібно враховувати це при визначенні цілей і способів їх досягнення. Найкраще використовувати стан потоку саме для планування і організації простору навколо себе. Постарайтеся подумати, які дії ви можете перевести у розряд ритуалів, щоб здійснювати їх автоматично. Обмеження, наявні у свідомої волі і дисципліни, ґрунтуються на тому факті, що всі дії, які вимагають нашого самоконтролю,
коли ми вирішуємо, щоб поїсти, або намагаємося справитися з розчаруванням, складаємо режим фізичних вправ чи виконуємо складний проєкт, всі вони звертаються до однієї маленької непотрібної енергії, сила ж ритуалів виходить з того факту, що вони економлять енергію. Відміну від волі і дисципліни, які мають на увазі, що ми мусимо штовхати себе до дії, добре пропрацьовані ритуали самі тягнуть нас. Якщо ми їх не виконуємо, ми почуваємося гірше. Оскільки воля і дисципліна є набагато більш обмеженими і цінними ресурсами, ніж більшість з нас уявляє, їх треба використовувати вибірково і економно. І при цьому їхнє використання в одному виді діяльності означає, що вони стають менш доступними для іншого виду. Сумна правда полягає в тому, що в нас є ресурси для здійснення лише дуже невеликої кількості свідомих дій. Отже, коли ви сідаєте за розробку плану, врахуйте, що ваш енергетичний пік – явище тимчасове, і розраховувати на нього щодня не варто. Це призведе лише до зірваних планів і розчарувань. Краще досягти невеликого успіху і проходити шлях поступово, ніж створити грандіозний план і повністю його провалити. Основи планування. Не секрет, що грамотне планування відіграє велику роль у житті будь-якої людини. Величезні чи маленькі структуровані списки справ дають змогу розвантажити пам'ять. Ви розвантажуєте свій мозок від завдань, які в ньому зберігаєте. Звільняєтеся, і тому можете сконцентруватися на поточному завданні. Саме тому так важливо приділяти плануванню окремий час і включати до списків справ абсолютно всі завдання, починаючи з найдрібніших. Складати докладні плани варто регулярно, найкраще на ніч. Таким чином, уночі вас не переслідуватимуть нав'язливі думки, а вранці після основних ритуалів вам уже не доведеться міркувати над тим, чим варто зайнятися найперше. Ви одразу зможете взятися до справи. Ще одне дуже важливе заняття, окрім створення списку, це його правильна систематизація. За яким критерієм слід класифікувати справи? Обирайте самі, доки не зрозумієте, як вам зручніше працювати. Можете систематизувати справи, наприклад, за кількістю часу, який знадобиться на вирішення того чи іншого завдання, а можете розділити список за сферами діяльності. На початку списку вказуйте термінові і нагальні завдання. Кожна завершена вами справа, безумовно, мотивуватиме вас зробити наступну. Ставте невеликі завдання суворо на певний час доби. Намагайтеся виконувати роботу так, щоб укластися у відведений у плані час. До того ж, за допомогою планування ви зведете до мінімуму ймовірність появи хвостів. Хвостами називаються ті справи, які були відкладені і поступово накопичуються. Вони дуже сильно витягують вашу енергію. Крім того, що вони накопичуються і з часом вимагають багато сил на вирішення, хвости змушують нас постійно тривожитися, тож намагайтеся стежити за тим, щоб хвости не росли. Використовуйте ті переваги, які дає вам планування. Замість того, щоб присвячувати багато годин на вирішення великого завдання в один день і не виділяти часу для того ж завдання в інший день, розплануйте процес роботи над завданням на весь тиждень. Таким чином ви виробляєте звичку покрокового виконання завдань, а отже припините хапатися за все одразу. Спочатку ви виробляєте звичку, потім звичка робить роботу за вас. Це і називається самодисципліною. Відмовляємося від переривань. Найчастіше наші плани провалюються і не виконуються через те, що під час роботи нас щось відволікає. Це може відбуватися з мільйона різних причин. Прийшла нова пошта, хтось зателефонував, надіслав СМС. У цій ситуації для того, щоб знову включитися в роботу, зануритися в стан потоку, людині необхідно помедитувати, згадати про свої цілі, побороти лінь, попрацювати 15-20 хвилин і повернутися в цю атмосферу. Але і тут вас знов може щось відволікти. Для того, щоб ефективно виконувати свої наміри і працювати з повною віддачею, заплануйте такі періоди протягом дня, коли всі чинники, що відволікають, будуть усунені. Вимкніть телефон, закрийте програму отримання пошти, зведіть до мінімуму контакти з сторонніми людьми. Встановіть правило, що працювати ви будете безперервно, блоками. Наприклад, 50 хвилин ви займаєтеся тільки роботою, а потім можете трохи відпочити. Перегляд повідомлень і пошук нових завдань віднесіть до перерви.
Таким чином ви побачите, наскільки швидко почнете досягати необхідних результатів. Контролюйте виконання справ у списку. В житті є багато завдань, які не завжди складні, але більша їхня кількість вимагає значних витрат часу на виконання. Якщо ви не змусите себе робити цю рутинну роботу, великий безлад у вашому житті стане неминучим. Просто не забувайте про це. Просто подумайте про всі речі, які потрібно робити щодня або постійно. Похід по магазинах, приготування їжі, прибирання, прання, сплата податків, оплата рахунків, догляд за дітьми тощо. І це лише домашні справи. Якщо включити сюди робочі обов'язки, список розшириться в багато разів. Ці речі можуть зовсім не здаватися вам важливими і тим паче цікавими, але їх все одно потрібно зробити. Великий безлад створюється тоді, коли ми відмовляємося витрачати час на те, щоб робити те, що потрібно зробити. Так завали можуть утворитися на робочому столі або в поштовій скринці. В будь-якому разі значним чинником є відмова робити те, що має бути зроблено. Іноді зрозуміло, яка має бути програма ваших дій. Іноді вона зовсім не ясна. Але ігнорування безладу не допоможе вирішити проблему завалів і авралів. Якщо ви не знаєте, що потрібно зробити, щоб впоратися з величезною кількістю справ, що навалилися, перший крок, який слід зробити – визнати, що проблема контролю планів існує, і з нею потрібно боротися. Рутинна нудна праця – це завжди напружена робота. Бути працьовитим не обов'язково – це означає, що потрібно робити роботу, яка є неймовірно складною або особливо важкою. Працьовитість визначається за кількістю часу, який витрачаєте на роботу. В житті є багато завдань, на вирішення яких піде багато часу. А користі від їх здійснення буде небагато. Наприклад, робота з перевантаженою поштою скринею вимагає часу до кількох годин. Якщо ви доведете завал в пошті до такого стану, то ви просто вбиваєте час, усуваючи безлад у лістерах. Якби ви відслідковували пошту щодня, виділити кілька хвилин на рутину було б легше. Порахуйте, скільки у вашому списку справ, які ви мали виконати, доклавши працьовитості. Їх ніколи не буває мало. Так, займатися ними нудно і не так важливо для вас, але це все одно необхідно зробити. Як визначити, які справи найбільше крадуть ваш час? Записуйте час початку і закінчення роботи над завданням. Журнал може бути цінним інструментом, що дає змогу отримати повнішу картину своєї діяльності, щоб встановити пріоритети, а також зрозуміти, які завдання варті витраченого часу, а які ні. Зробіть усе можливе, щоб позбутися марних витрат часу. Але якщо ви знаєте, що робота вимагатиме часу, не скаржитеся, не скигліть, просто зробіть це. Контролюючи завдання, ви підвищуєте рівень своєї самодисципліни. Вибудовуючи самодисципліну, ви звикаєте до управління часом. Звикаючи до управління часом, ви створюєте впевненість у собі. Система штрафів. Спробуйте впровадити у свою практику систему штрафів. Придумайте її самостійно або за допомогою наставника. Це може бути як грошовий, так і фізичний штраф. Наприклад, віджимання, присідання. Можете також використовувати як штрафну систему варіант із хатніми справами, які ви не любите – миттям посуду, чищенням килима. Тепер у вас є список справ, і все, що ви до нього помістили, має бути виконано, інакше вся ваша підготовча робота втратить сенс. Отже, якщо ви не займаєтеся якоюсь справою, до того ж неважливо з якої причини, то повинні будете стягнути із себе штраф, який самі ж і призначите. Розмір штрафу має бути відчутним настільки, щоб невиконані справи були справді неприємними. Навчіться правильно відпочивати. Обов'язково включіть у свій план час для відпочинку. Це вкрай необхідно, щоб не перевтомитися і не дійти до стану стресу чи депресії. Відпочинок може бути пасивним – сон, їжа, перегляд фільмів або активним – спорт, прогулянка, подорож. Пасивний відпочинок потрібен для відновлення фізичних сил, а активний – для піднесення морального духу. Як відомо, найкращий відпочинок від роботи – це заняття іншою роботою. Відпочинок також допомагає процесу генерування ідей.
Подібні рекомендації створять такі умови і вироблять такі звитки, які допоможуть спати мало і почуватися бадьоро, тобто досягти мети. Помилки планування. Самодисципліна неможлива, якщо ви не здатні визначити, що саме можете встигнути за день, а що за тиждень. Але як бути, якщо у ваших спробах навести певний лад у своєму часі ви щоразу зазнаєте невдачі? Перевірте, чи не робите ви помилок при складанні планів. Явні промахи і проблеми в плануванні зазвичай помітні, і ви вже знаєте, як їх уникнути. Але існує кілька підводних каменів, які нелегко помітити. Можливо, у вас незручно складений список справ. Так буває, якщо ви неправильно обрали цілі і критерії їх досягнення. У цьому випадку ви не можете правильно розставити пріоритети і неефективно витрачаєте свій час. Можливо, ви вважаєте, що розстановка пріоритетів – це легке заняття. Але все дещо інакше, особливо коли у вас багато термінових справ. Адже важливо знайти баланс між терміновими і важливими справами. Багато термінових справ насправді можуть бути відкладені, тоді як важливі вимагають обов'язкових і негайних дій. Перегляньте свій план на день і визначте, чи складений він з урахуванням ваших особливостей. У який час дня ваша працездатність перебуває на піку? У який час дня вам потрібен повноцінний відпочинок? Знання і врахування свого біологічного годинника при складанні плану ваших завдань має велике значення для ефективності роботи. Навчіться стежити за самопочуттям в різний час доби. І розподіляйте завдання так, щоб найскладнішими з них припадали на період максимальної працездатності. Подумайте, чи не робите ви одну з найбільших помилок управління часом, лише імітуючи постійну зайнятість? Якщо ваш робочий стіл не організований як слід, але ви не бажаєте цього помічати, безлад на робочому столі вас відволікатиме, а в результаті виникає безлад у ваших думках. Якщо це так, то вам слід знайти нові джерела мотивації і почати робити, а не вдавати це. Розділ 5. Знову нічого не виходить. Помилки та шляхи їх вирішення. Багатьом із нас відомий так званий новорічний синдром. Тверда обіцянка з наступного дня почати нове життя і швидке повернення до звичних шаблонів. Саме для подолання цього синдрому багато людей звертаються до методик покращення самодисципліни. Якщо самодисципліна – це неухильне дотримання певного порядку, що спостерігається ззовні, то самодисципліна – це той самий процес, що спостерігається зсередини, суб'єктивно. На шляху самопізнання ми неминуче оступаємося. Але ж нерозумно кидати будівництво будинку на півдорозі тільки через те, що він ще не завершений. Якщо ваша дисципліна дає тріщину, це означає, що вона потребує додаткової роботи. У якому б стані ви не перебували після невдачі або невиконаної обіцянки, просто зрозумійте, що вам ще потрібно над собою попрацювати. Наберіться терпіння і перевірте, чи справді ви правильно дотримуєтеся рекомендацій і чи готові ви до роботи над собою. А чи потрібна вам дисципліна? Будь-яка спроба поліпшення своєї особистості містить у собі парадокс, коли недосконалий «я» намагається саме себе зробити досконалим. Це однаково, що витягувати з себе самого з болота за волосся, як герой відомої казки. Саме цей парадокс і є головним ворогом самодисципліни. Недисципліноване «я» намагається дисциплінувати саме себе, але щоб досягти в цьому успіху, воно вже повинно мати дисципліну. Виходить, що ми не маємо шансів стати самодисциплінованими. У житті зазвичай дисципліну нав'язують обставини. Якщо є зовнішня необхідність, людина без жодних зусиль починає дотримуватися найсуворіших систем правил. Наприклад, служба в армії або робота на небезпечному для життя виробництві чудово справляються з вихованням режиму. Звідки береться бажання зміцнити власну дисципліну? Як правило, зі спостережень за іншими людьми, які вважаються або тільки здаються більш успішними та дисциплінованими. У цьому випадку бажання змінити своє життя походить лише з заниженої самооцінки. Чи вийде у вас щось, якщо ви спробуєте силомиць скопіювати чужий режим? Зрештою, у вас нічого не вийде, а самооцінка стане взагалі нікчемною. У спробі стати кращими, правильнішими, ми немов завжди намагаємося влізти в чужу шкіру і приміряти чуже життя. Не знаючи себе, відмовляючи собі у власній цінності, ми завищуємо цінність оточуючих людей і намагаємося стати схожими на них.
переймаємо чужу систему цінностей, забуваючи про вирощування своєї власної. Проблеми з дисципліною виникають тільки тоді, коли ми марно намагаємося змусити себе зробити щось таке, чого робити зовсім не хочемо, або те, що йде врозріз із нашими глибшими принципами та бажаннями. Психіка – дуже складна система, яка діє за суворими законами, і змінити готові установки не так уже і просто. Напруження всіх сил і примус себе дотримуватися якихось штучних правил дає короткочасний ефект, але закінчиться це або черговою закономірною поразкою, або руйнуванням внутрішньої цілісності. Таким чином, вирішення найглобальнішої проблеми самодисципліни впирається в усвідомленість і розуміння своєї природної мотивації. Коли ми знаємо, чого хочемо, питання про дисципліну просто не постає. Все відбувається само собою. Ми самостійно докладаємо всіх необхідних зусиль, діємо завжди з усією можливою ефективністю. Дисципліна – це усвідомлене підкоряднення актуальним обставинам, а не ефективна самодисципліна – штучне нав'язування собі чужих обставин. Якщо не виходить змусити себе зробити щось, задумайтесь, чи так сильно ви цього хочете. Можливо, ваші справжні прагнення далекі від того, що намагаєтеся зробити. Як вирішити цю проблему? По-перше, поверніться до початку цієї книги, де описуються необхідні психологічні правила, фізичні установки, без яких починати самовдосконалення марно. Визначте свої цілі і позиції. А ще, для перевірки, подумайте, у кого ви перейняли бажання стати кращим, кому позаздрили. Можливо, ви все-таки волієте залишитися собою, а не копіювати когось іще. Однак не варто впадати в крайнощі й починати гонитву за власними бажаннями. Можливо, все не так уже й погано, а ваша невдача – це просто перехідний період на шляху до нового себе. Найпоширеніші помилки. Помилкою є спроби змусити себе робити надто важкі речі при побудові системи самодисципліни. Якщо ви намагатиметеся одразу перетворити все своє життя шляхом установки десятка нових цілей і складанням кількох докладних планів перед сном, навряд чи варто очікувати, що ви вранці будете готові діяти послідовно і в суворій відповідності до вигаданого плану. При такому різкому підході ви майже напевняка зазнаєте невдачі. Уявіть, що людина, яка вперше відвідала тренажерний зал, робить спробу підняти одразу 150 кілограмів у жимі лежачи. Ця затія не принесе жодного результату, окрім розчарування. Якщо, продовжуючи аналогію із спортзалом, ви можете підняти близько 10 кілограмів, починайте з 10 кілограмів. Нема абсолютно нічого соромного чи незручного, щоб почати з того, де ви перебуваєте. Аналогічно, якщо зараз ви дуже недисциплінована людина, ви можете починати з невеликих завдань, які здатні вирішити. Чим більш дисциплінованою людиною ви стаєте, тим легшим стає життя. Проблеми, які раніше здавалися вам нескінченно важкими, зрештою видадуться дитячою забавкою. Чим сильнішими ви стаєте, тим легшою здається колишня вага. Припиніть порівнювати себе з іншими людьми. Цей шлях гарантовано заведе вас у глухий кут. Якщо ви шукатимете людину, яка успішніша за вас і домоглася вже більшого, ви обов'язково таку знайдете. Якщо ви вважаєте себе слабким, то всі інші здаватимуться вам сильними. Якщо ви вважаєте себе сильним, усі інші здаватимуться вам слабшими. Тому змагатися можна лише з самим собою. Тільки ваш власний прогрес має вас по-справжньому цікавити. Просто дивіться на те, ким ви є зараз, і прагніть стати кращими. Коли варто здатися? Ви завжди наполегливі і ніколи не здаєтеся? Звісно, ні. Таких людей не існує. Іноді здатися – це найкращий вихід зі складної ситуації. Подумайте, можливо, ваші невдачі пов'язані з тим, що ви та ваші цілі змінилися, а ви цього не помітили. Якщо ви ростете, то ви стаєте іншою людиною, ніж були минулого року. Якщо ви свідомо прагнете особистого розвитку, то зміни часто будуть значними та швидкими. Ви не можете гарантувати, що мета, яку ви поставили сьогодні, так само сильно хвилюватиме і цікавитиме вас. Для того, щоб звільнити місце для нових цілей, ви повинні полишити старі. Іноді нові цілі настільки захоплюючі, що у вас просто не буде часу для досягнення старих. У такому разі їх треба покинути. Найбільш напружена і важка частина цього процесу полягає в тому, що вам доводиться ухвалювати свідоме рішення і полишити старий проект. Можливо, для прийняття цього факту знадобиться багато часу.
Але якщо це необхідно для вашого власного зростання, потрібно дозволити цьому статися. Ви змінюєтеся, у вас з'являються нові інтереси. Тому важливо, щоб ви могли змінити свої цілі відповідно до свого бачення майбутнього. Можливо, кілька років тому ви мріяли про те, щоб стати успішним спортсменом. А тепер, коли ви досягли якихось результатів і стали старшими, у вас з'явилися інші інтереси. Необхідно зробити вибір – слідувати до чогось, що колись було вашою пристрастю, чи до того, що стало пристрастю для вас зараз. Це серйозний вибір і серйозне рішення. Тому слід обміркувати все дуже добре. Адже вам доведеться заново перепланувати своє життя. Можливо, ви зможете знайти таку мету, до якої рухатиметеся все своє життя, яка залишиться незмінною навіть тоді, коли ви самі змінюватиметеся. Мета всього свого життя. В усіх інших випадках будьте готові до змін. Але не плутайте свою усвідомлену відмову від старої мети на користь нових досягнень зі звичайною втечею від проблем. Визначте межу дуже просто. Якщо рішення покинути завдання дається вам просто, якщо ви не зважуєте всі «за» і «проти», то найімовірніше ви просто опустили руки. Буває так страшно, що з'являється лінь. Якщо ви постійно відкладаєте справи в довгу шухляду, затягуєте початок і виконання будь-якої роботи, навіть тієї, яка здавалася вам приємною, то це означає, що ви часто і багато лінуєтеся. Здавалося б, лінь – це очевидний недолік. Від лінії жодної користі немає. Потрібно кинути всю силу волі на боротьбу з нею. Але при детальному розгляді виявляється, що лінь не з'являється сама по собі. Лінь – це своєрідний механізм захисту психіки від повторення негативного досвіду, що рятує від повторення неприємних переживань з минулого. Уявіть, що колись ви вирішили зробити щонебудь нове, почати проєкт і отримали негативний досвід. Ваша психіка чинитиме опір будь-якій новій справі, щоб ви знову не пережили крах сподівань. Лінь допомагає уникнути почуття провини, сорому, ганьби, досади, безсилля, гніву, роздратування, відчуття рабства тощо. Мозок зберігає негативні спогади, отримані протягом всього життя, щоб у майбутньому, коли події розвиватимуться схожим чином, вчасно дати емоційний сигнал тривоги. І щойно ви вирішили відкласти справу, нервова система миттєво винагороджує вас приємним почуттям розслаблення. Ви відчуваєте заспокоєння і свободу, ніби вам дійсно вдалося уникнути негативного досвіду. Іншими словами, мозок використовує емоційний батуг, щоб ми ухилялися від якихось дій. І коли ми уникаємо цих дій, він нагороджує нас емоційним пряником. Якщо ви постійно цураєтеся роботи, то ваша підсвідомість поводить саме так. Поведінка стала шаблоном, який не так просто подолати. Для того, щоб свідомо протистояти цьому процесу, потрібно навчитися вимикати захисні механізми власної психіки і не використовувати їх тоді, коли вони не потрібні. Тобто, коли вони заважають бути продуктивними. Проблема лінії ніколи не вирішується просто. Насамперед варто з'ясувати, що саме вас лякає в нових завданнях. Основні страхи – шляхи їх подолання. Страх помилки – це найпоширеніший варіант. Страх помилки є попереджувальним сигналом про те, що може постраждати ваша самооцінка внаслідок повторного переживання негативних емоцій, пов'язаних з недосконалістю результату. Якщо з першого погляду не зрозуміло, як зробити роботу добре, страх не дасть почати справу взагалі. Таким чином людина може потрапити в пастку бездіяльності. Як подолати цей страх? Прийміть як даність, що безграмотної здачі роботи не існує. Є тільки страх знову пережити неприємні почуття, а саме почуття сорому, ганьби, досади, нікчемності, пригнебленості та самотності. Іменно на ці переживання зазвичай критика і викликає з досади. А особистий досвід каже, що причиною цих переживань є погано зроблена робота. Навчіться любити себе незалежно від результатів роботи. І не за заслуги. Тоді страх поразки мине сам собою. Страх втратити свободу і задоволення від життя знайомий тим, хто ще в дитинстві занадто багато керувався словом «треба». Як проявляється цей страх? Щойно ви вирішите стати наполегливим у досягненні мети, розплануєте справи на день і визначите терміни їх виконання, як одразу нервова система дасть сигнал тривоги. Зазвичай такі сигнали сприймаються як явне відчуття в тій чи іншій частині тіла, зазвичай у вигляді легкого дискомфорту.
Якщо ви боїтеся стати бранцем власних планів і свого режиму, будь-яку спробу самодисципліни ви сприймете різко негативно. Подолати такий страх допомагає правильно обрана мета, до якої ви насправді прагнете. Страх опустити планку виникає, якщо раніше у вас був чудовий досвід якоїсь справи. Якщо вам вдалося досягти хорошого результату, може виникнути побоювання, що наступного разу не вийде так само добре. Страх опустити планку перетворюється на проблему, якщо невпевненість у наступному успіху паралізує дію. Загалом потрібно пам'ятати, що страху знизити планку теж не існує, як і страху помилки. Є лише паніка при думці про те, що через погані результати нас перестануть любити ті, хто захоплювався колишніми перемогами. І лікуються такі побоювання за аналогією зі страхом помилки. Ваша самооцінка не повинна залежати від чужої думки. Страх небезпеки буває викликаний не лише своїм досвідом, але й попередженнями оточуючих. Для роботи з цим видом страху варто поставити самому собі запитання: які неприємності можуть статися, якщо я буду? І виписати всі можливі відповіді, які спадають на думку. Так ви, по-перше, побачите, що справді страшні речі трапляються не так уже й часто, а заразом пропрацюєте можливі шляхи вирішення проблем. Страх розчаруватися в собі. Якщо людина твердо впевнена, що талановита в певній галузі, її може чекати чергова пастка розуму – страх розчарування у власних здібностях. Побоювання розчарування схожі на страх провалу. Один повідомляє про те, що оточуючі критикуватимуть, а інший – про розчарування в собі та самокритику. Обидві моделі поведінки об'єднує невдалий досвід на обраному шляху. Обидва страхи є небезпечними капканами, розкиданими на дорозі до успіху. І обидва лікуються однаково – поступовим підвищенням самооцінки. Подібних страхів існує в нашій підсвідомості величезна кількість. Вони блокують самореалізацію, не дають змоги почати жодної справи і утримують від великих досягнень. І якщо вчасно не розібратися з ними на шляху самодисципліни, успіху можна не дочекатися. Вивчення особистих страхів є важливим етапом на шляху звільнення від лінії. Однак від одного усвідомлення ситуація не зміниться. А тренування сили волі не допоможе впоратися із сильним емоційним напруженням, яке ви відчуватимете щоразу, змушуючи себе робити те, що ви боїтеся. Щоб виявити і перемогти свої страхи, їх потрібно докладно дослідити. Випишіть список запитань і дайте відповідь на кожне з них максимально докладно. Щойно ви пропрацюєте всі варіанти дій, майбутня робота перестане вселяти неконтрольований жах, а отже ви зможете перемогти лінь. Запитання для подолання страху. Що неприємного може трапитися і статися, якщо я зараз почну активно діяти, рухатися, поступово підбиратися до досягнення своєї мети? Які неприємності очікують мене на шляху здійснення мрії? Які почуття можливі неприємності викликатимуть у мене? Що станеться, якщо я продовжуватиму просуватися до наміченої мети? Які емоції я при цьому відчуватиму? Що буде найприємнішим, а що найнеприємнішим на шляху до мети? Запитання можна комбінувати і ставити повторно. Підводні камені саморозвитку. Коли ми вирішуємо жити так, як вважаємо за потрібне, обов'язково з'являються незадоволені і ображені – начальник, чоловік або дружина, батьки, діти. Спочатку рішення стати на шлях самовдосконалення і самодисципліни принесе вам тільки почуття самотності і відчуття того, ніби весь світ проти вашого починання. Але завжди слід пам'ятати, що ми відповідаємо тільки перед самими собою. Думка чи схвалення оточуючих, хоч би якими близькими людьми вони не були, не повинно мати значення. Ви і тільки ви несете відповідальність за те, що вирішили зробити. Живіть по-своєму і змініть себе на краще. Ви відповідаєте за результати своїх вчинків і за обставини свого життя. Провина за ваші дії чи бездіяльність лягає на ваші плечі. Нерідко цінності і переконання інших людей розходитимуться з вашими. Невідповідність вашого способу життя їхнім уявленням про те, що правильно, а що неправильно, лякає їх, оскільки на цих уявленнях будується все їхнє життя. Нове розписання буде предметом їхнього постійного невдоволення.
При зіткненні протилежних переконань обов'язково почнеться внутрішня боротьба. Ви постійно ставитимете собі запитання. Можливо, праві інші? Чи означає це, що я помиляюся? Але тому, хто пізнав свою сутність і усвідомлено вирішив піти до кінця, не можуть загрожувати чужі переконання і відгуки. Тільки той, хто сумнівається в собі і не знає свого справжнього «я», може злякатися громадської думки, яка прямо чи опосередковано ставить під загрозу його нову вистраждану систему цінностей. Почавши критично переоцінювати колишні переконання і чесно переглядати своє життя, в якийсь момент ви зрозумієте, що єдиним авторитетом для себе можете бути тільки ви самі. Зазвичай ми чекаємо підказки збоку, поштовху, напряму, але насправді тільки самі можемо знати, як нам краще вчинити. Нехай інші висловлюють свою думку про вас, нехай хвалять чи лають. Ця інформація не знайде місця в вашій свідомості і не стане частиною вашої системи уявлень, якщо ви не погодитеся з нею. Тоді ви не зможете бути винним і не приймете її як єдину правильну. Сформувавши певні переконання про самих себе, ми чинимо відповідно до них, навіть якщо вони далекі від істини. Висновок. Складні завдання зазвичай пов'язані з великими результатами. Правильно і зворотне. Якщо ви хочете чогось досягти, розкрити свій потенціал, насамперед підготуйтеся до напруженої роботи. Кожна людина безсумнівно зацікавлена в отриманні якогось результату від своєї діяльності. Кожен чогось хоче домогтися і досягти. Без того, що вам справді потрібно, ви ніколи не зможете відчути себе повністю щасливим. Ви можете говорити, що у вас уже є все, що вам необхідно. Ви навіть можете обманювати себе або вдавати, що ваші бажання та прагнення не мають значення і неважливі. Але факт залишається фактом. Ви все одно хотітимете отримати щонебудь. Завдання цієї книги – дати вам набір інструментів, завдяки яким ви зможете пройти захопливий шлях і отримати в нагороду бажане. Настав той момент, коли потрібно взяти ініціативу у свої руки і відмовитися від марних сподівань. Ми часто, не докладаючи серйозних зусиль для вирішення своїх проблем, кажемо собі: «Сподіваюся, це спрацює. Сподіваюся, у мене буде достатньо грошей. Сподіваюся, люди купуватимуть мій продукт. Сподіваюся, все налагодиться». Ми постійно сподіваємося на те, що хтось нам допоможе, подбає, змінить наше життя на краще, зробить нас щасливими, тобто, зрештою, хтось дасть те, чого ми хочемо. Але якщо весь час тільки сподіватися і чекати, то жодних змін на краще не відбудеться. Час полишити порожні надії. Надія – це невизначене уявлення про те, що могло б статися одного разу. Це фантазія на задану тему. Перетворіть вашу надію на чітку мету. Розплануйте кроки для її досягнення. Скажіть собі подумки: «Я починаю зараз». Надія позбавляє нас свободи. Саме в ній криється причина наших страждань. Ми чекаємо, що все зміниться за помахом чарівної палички. Цей тоненький голосок надії змушує нас відчувати одне розчарування за іншим, тому що заважає взяти відповідальність на себе і почати діяти. Привчіть себе не сподіватися, а діяти і працювати над собою. Є тільки один спосіб з'ясувати, що для вас правильно – пробувати різні варіанти, шукати свої цілі і намагатися їх досягати. Зробити перший крок абсолютно завжди буває непросто, адже тілу, яке перебуває в стані спокою, потрібно набагато більше енергії для нарощування швидкості, ніж тому, що вже рухається. Зробіть хоч що-небудь. Це найкраща порада, яку можна дати людині, що зібралася зробити своє життя досконалішим. Ухваліть рішення, навіть якщо зрештою воно виявиться неправильним. Хоч би що ви робили, це краще, ніж сидіти на місці і сподіватися, що життя саме зміниться на краще. Якщо ви щось вірите всією душею, це обов'язково станеться. Якщо ж ви чекатимете якогось моменту чи події, щоб почати жити по-справжньому, наприклад, поки досягнете певного віку, вийдете на пенсію, накопичите грошей, здійсните певну мету, зустрінете потрібну людину, то все життя проживете в стані постійного очікування. Ви ніколи не почнете жити по-справжньому. Щойно ви починаєте діяти і чогось досягати, у вас з'являється відчуття власної сили.
настає найважливіший етап у вашому житті, і він може стати найкращим.